Це класичний медовик, саме із заварним кремом. Він настільки чудовий, настільки просочений кремом і настільки простий у приготуванні, а звісно і дуже дешевий у приготуванні, що просто його треба робити майже кожного дня. Друзі, я тільки що зробив отакий смачний, красивий і здоровенний медовичок із класичним заварним кремом, але тут є одна штучка. Це не звичайний заварний крем, а такий крем, який робили ще у давні часи. Він відрізняється дуже елегантним смаком. Тут є одна хитра штука. Якщо вам цікаво, як зробити такий файний медовичок із заварним кремом, дивіться це відео до кінця. Ставте отакі величезні подобайки і підтримуйте український контент. Дякую. Зараз я роблю класичне тісто для медовика. Це буде медовик з розкаткою. Мені так більше подобається. Він набагато смачніший. Медочок. Оп. Стільки меду. Замість вершкового масла я сюди кладу отаку хитру штуку. Оце звичайнісінький смалець. Я не роблю зараз з нього ні маргарин, ні вершкове масло і смальці. Через те, що я буду оце все топити. А також додаю сюди свіжого домашнього молочка. Всі пропорції будуть унизу у описі під відео. Читайте і робіть по моїх рецептах. Сіль. Посолили. А оце цукор. Шпок. Це звичайна сода. Як пахне смачненько і така густа, висока піна. Вогонь я вже вимкнув. Зараз іде реакція соди і меду. І за декілька хвилин ося вся суміш стане такого приємного золотавого кольору. Хоча вже нагрів вимкнутий. Температура вже знизилася до такої, щоб яйця не звернулися. І я по одному яйцю сюди вкидаю і перемішую. Ось таке воно стало вже коричневе і красиве. Тісто дуже круто я не замішую, тому що воно ще буде охолоджуватися і стане твердішим. Зараз воно майже не липне отак до пальців. І це нормальна консистенція. Ось така чудова, ніжна консистенція у тіста. До стола воно не прилипає. Зараз його трохи-трохи вимісю, щоб все борошно розійшлося. Завдяки смальцю тісто отаке пружне, гарне, не липне ні до чого. Сильно я не вимішую, щоб ліковина не розбухала. Ось таке чудове тісто. І тепер я роблю його таким пласким, кидаю у кульочок і охолоджую у холодильнику.
Зараз я роблю борошно для заварного крему. Оце дуже важлива операція. Без цього заварний крем, який всі звичайно роблять, він буде такий гливкенький, несмачний. І взагалі-то буде не крем, а так, чорті що. Муку я на сковороді прогріваю при температурі 105-110 градусів до приємного смаку горіху або аромату. І вона трохи-трохи поміняє свій колір. Борошно треба помішувати весь час, щоб все було гарно. Борошно я вже підсмажив. Дійсно пахне воно набагато краще. Такий легкий аромат горіхів. І дуже смачний. Тепер його треба обов'язково просіяти. Справжнє домашнє молоко. Молоко з цукром я нагріваю на плиті майже до кипіння. Трошки підсолю. Показую, що все можна робити, навіть без якихось особливих приспособ та приладів. Ось так швидко замішую яйця з борошном, і все чудово розмішалося, нема ніяких комочків. Додаю трохи ванільного цукру. Я тільки що процідив через сіто оцей весь майбутній кремчик, от стільки густого залишилось. Зараз я крем починаю уварювати при температурі 90-95 градусів, поки він не загусне. Ось так чудово заварився вже крем, заварний. Смак у нього просто безподобний. І тепер сюди трохи треба додати гарного вишкового масла. Масло розтане. Я накриваю крем плівкою і охолоджую його. Ось стільки в мене вийшло таких файних, рівненьких заготовочок для медовичка. А отут іще трошки залишило на наступний раз. А тут вже обрізочки. Зараз я з них зроблю отаку крихточку і буду посипати потім медовичка. Заварний кремчик вже отак відпочив. Він остив у холодній водичці. Текстура у нього чудова. Смак взагалі божественний. Клас. І тепер я буду намащувати його на медовички. Зараз я розкажу, як я набиваю медовичок кремом. Спочатку я отак на всі коржики викладаю кремчик, щоб було видно, що крема вистачить на всі слої. А потім уже буду їх змащувати. Це дуже правильно і дуже легко. Треба пам'ятати, що кількість невеличку крема треба залишити для того, щоб набивати ще боковини тортику. Такий чудовий крем обов'язково. Подивіться на оту зножечку, як вона там з цилку. Як робити крем, тому що крем дійсно чарівний. Хохочемо цілий день.
Якщо у вас нема кулінарного шпателя, то можна замість нього використовувати ніж із широким лезом. Дуже ніжний, всі коржики просочилися кремчиком. Все таке пухке, не гливке, дуже смачне. Друзі, це дуже простий рецепт класичного медовика із заварним кремом. Якщо вам сподобалося це відео, ставте такі величезні вподобайки, підписуйте на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.